Нарешті ми завершуємо. Стільки часу пройшло, що в мене навіть віртуальна борода виросла, хоча я колю собі естроген 24/7. Тож сьогодні ми поговоримо про такого цікавого персонажа, який ся називає Ватний ліберал. На своєму основному каналі він копіпастив контент по фентезі типу Гри престолів, як в Alt-Shift-X. Этих произведений. Серия книг «Песнь льда и пламени». Але на відміну від останнього, так і не зміг хоч якось опанувати сторітелінг, цитування з книжок і, власне, простецьку програму для монтування відео. Хоча, треба визнати, що краудфанд попит на такі якісні розбори фентезі за 8 років діяльності досить вражаючий. Втім, сьогодні я вам серію мізки не для того, щоб принизити його старання в аналітиці серіалів, мейнстрім кіношек та мультяшек. Зовсім ні. Навіть не буду акцентуватись на ржачному примітивному уявленні цієї людини про фемінізм та американські вибори. Адже насправді нас цікавить його другий канал, де він планомірно займається штудіюванням політичного контенту. Якби не війна, я б дуже хотів поржати з рівня його усвідомленості про BLM, СЖВ, ЛГБТ та мігрантів. Особливо він чомусь зациклився на Максимі Каце, якого вже давно можна нахуй офіційно виписувати з адекватних лібералів за ознакою шовінізму і просування хорошого русского міра, де люди пишуть на Україні та розмивають українську ідентичність в російській. Як це робив я багато років поспіль, можете спокійно крити хуями. Менше з тим, хронометраж в нас не гумовий, треба, щоб ще на угарчик вистачило, тому ближче до суті. Якщо відкрити телеграм ватного ліберала, то одразу можна побачити тематичний мем про новий Femin Positive Lotor. Кумедний мемчанський. Але для більшої легітимності, щоб схавали не такі, як всі шарящі антинорміс, понял, навалюєш тупо Пепе, потім трохи філ змеєм, зверху Сой Джак, Virgin vs. Chat, не забуваємо про йобу Пікафейс, і головне, щоб всі одразу зрозуміли, хто бидло, а хто елітка, який шарить запасти про гамну та іміджборд сленг, додаєш in before new fuck порвався, бампаніті сажей, PLZ. Ти що, після цього такий леджит буде? Я хує з цього треду, тупо гоці у всіх фемок скастуєш, такий ТНН батруха вийде, що до нього аж дружина з сім'єю повернеться, а Кікістан стане Far Left Socialist Republic для гачі-бітардів only. Лол, рофл, OMG, фейспалм, шариш такий крінж, сойбой? Головне, що мені вдалося тут знайти ось оцей цікавий пост. Подивіться, як парадно нарядився. З нього ми дізнаємося, що його звуть Артем Улюкін, і він є кандидатом в депутати в Новопердєлкіна. Прошу звернути увагу, що йому вже аж 33 рочки, і вирішив він йти в депутати у якості подсоса такого собі юнімана, якому, в свою чергу, освіта не допомогла набути критичного мислення, і він в пориві бажання обістрати мовну політику України робить хибні висновки з різних досліджень і даних та маніпулятивні інтерпретації мовної політики Канади та Фінляндії, повністю опускаючи контекст русифікації СРСР і спеціально оминаючи демонстрацію аналогічних даних по-справжньому релевантних прикладів, як ото Естонія, що на рівні з Україною, нагадаю, є новатором в діджиталізації, або ж Латвія, де росіян аж більше чверті, і тим не менш російську мову там ніхто не збирається визнавати на офіційному рівні. Втім, люди в цих двох країнах живуть набагато краще, ніж росіяни. Ви вже догнали, я думаю, в обгорці зарозумілого інтелігента, і їм вкотре підсовують тезування рівня підлітка-максималіста, що зі шкіри вон лізе, аби презентувати себе як безпристрасного та об'єктивного аналітика. І це буде по всім мировим стандартам. Який в дійсності навіть не зміг в банальній кореляції, не те що каузації, але інші в російській владі і не потрібні. Тож давайте нарешті оцінимо рівень дискусії та адекватності полеміки покоління майбутніх чиновників та депутатів Російської Федерації. Тут у нас хохлоумники пишут, мягко говоря, ущербненькая позиция. Ну, если вам нравится быть такими мразями, окей, да, таки опять же категоричный пиздец. Я не знаю, выдержу ли я этот ролик, слишком много кринжа. Поверьте мне. Я просто в ахуе от количества кринжа здесь. Чувак, ты живешь в мире иллюзий. Не он писал текст, а ему кто-то писал, а просто используется платформа. Опять же, я первый и, наверное, последний ролик, который его смотрю. Но то, что вот этот клоун волосатый... И у меня, извините, 5, сука, лет контента на ютубе, который это доказывает. Ты лживая пропагандистская тварь. Я учился в американском университете. По сути, на отлично. Какая же манипулятивная вот эта мразь. Еще раз, для особо отбитых уебан. Тупой уебаный человек. Мелкий, волосатый гандон. Oregon State University. Да, то есть, где ты на, блядь, просто. Так что да, я русский патриот.
У меня как бы очень неплохой, я не скажу там идеальный, но очень хороший английский. Я, если секундочку, IELTS сдал на 8. Мне вообще, с точки зрения языка, нет никаких проблем жить в англоязычном мире. Armed attack against one or more of them in Europe or North America shall be considered an attack against them all. Ну, опять ложь как бы, потому что у меня есть послужной список. Понимаете, я не вчера появился на YouTube и не вчера создал канал. У меня годы контента, которые как бы подтверждают мою позицию. Нет, ты просто несешь хуй. Молодец! В общем, там не было Дебил. никакого геноцида. Мне банально стало Разбираться. интересно, Я вижу, как ты где же разбираешься. правда. Молодец. В любом случае, я всегда приветствую изучение языков, поэтому уже хорошо. Факт-чекинг и медиаграмотность, но если коротко, то Ну, ты просто... точно их не знаешь. Как же хохлиный Джонни Депп, душный человек нетрадиционной ориентации? Да, согласен. Ах! То есть, сука! Ты, блядь, маленький пиздюк! Фейк-ньюс. Я сейчас привел неопровержимые доказательства этого. Да, фейки не надо распространять здесь. Я, в принципе, не удивлен, учитывая качество подготовки этого Вот я не понимаю, как человек может всерьез воспринимать этого гандона, а теперь послушай, что говорит этот гандон с наркоманской внешностью. мест. Пропагандист. Поэтому очередная ложь. Это самый тупой аргумент в історії человечества, который я слышал. Якщо мене раптом хтось дивиться знову Пердєлкіна, будь ласка, у вересні обов'язково проголосуйте за Артемку. Я вважаю, що саме таких депутатів ви заслуговуєте. І уявляєте собі, там навіть ще залишились люди, яким не зашкварно мати справу з політичною системою, що починає війни і влаштовує терор. Ось ці люди, я так зрозумів, збирають підписи для тієї ж самої контори, яка висунула нашого Артемку. Окрім сліпого гейту моєї позиції, під кожним новим відео я ще отримую купу подібних шовіністичних коментарів. Типу, що мені треба повернутися на російську, бо тут було більше глядачів з Росії. Втім, наш сьогоднішній персонаж каже одну дуже слушну річ. Ты не можешь быть русским, ну, если для тебя русский не родной. Из-за этих я останусь русским, потому что родной для меня русский. Тому я не збираюся вести свій канал російською, бо я українець і рідна мова моя – це українська. Російська нині викликає багато асоціацій з вбивцями, терористами, гвалтівниками, тому обмежую її як можу. До речі, Артемка, ти ж, сподіваюся, будеш дивитися без субтитрів, адже ти ж сам сказав, що... Я украинский, кстати, понимаю значительно лучше, чем подавляющее большинство русских, потому что я именно смотрел кучу украинского телевидения. Тому давай не будеш соромитися і тицяти на субтитри, а ми тебе підтримуємо. Ну давайте сначала посмотрим охуенную его аргументацию. Фух, поэтому как бы я 10 минут осилил, в принципе, даже кое-что там заранее подготовил. О, ти готувався навіть? Ну і що, як тобі відео? Опять же, учитывая как, ну, как бы качественный, крутой монтаж, который здесь есть. Ви, можливо, того зовсім не помічаєте, але кумедний факт. В порівнянні з тим, що я робив до цього, коли знімав розважальний контент, то складність монтажу, вона, десь на 20% від того, що було. Основний час в мене займає прочитання всяких там документів, текстів, ось, і їх аналіз, тому що багато чого доводиться вивчати наново, адже я тупий. У меня реально, то есть просто, опять же, я не знаю даже что, ну, он делал до этого. Вот, но у меня реально такое ощущение, что кто-то типа на него вышел и сказал: чувак, вот нам, как бы, ты понимаешь, насколько все плохо? Блин, да, я понял, да, давайте, как бы. Дідько, як вони дізналися? Що нема сенсу тепер нічого приховувати. Так, ось так виглядає це ПСО. Тут кожен займається своєю справою. Є окремий відділ для тролінгу в інтернеті, чисто щоб сраку росіянам підривати. Загалом тут ціле приміщення в українських підземеллях. Ми тут розробляємо стратегії, як злити петушню онлайн. Так званий спеціальний підрозділ СБУ по підриву дупи – СПППД. Тут близько 2000 людей працює, ось вихід назовні. Дехто спеціалізується на мемах зі свинями. Особисто я працюю у відділі Батферта. Є окрема група, що займається найбільш неприємними образами, щоб було обідно читати, що капець. Хтось скаже, мусорнувся, але для мене честь тролить в інтернеті заради України. До речі, нам за це особисто Держдеп США платить по $300 за одну підірвану російську сраку.
Ну ладно, это мои спекуляции, давайте смотреть по факту. Фух, я вже думав, що доведеться всю контору спалити. Добре, що це він ще не здогадався про біолабораторії, чорну магію і що Україну Ленін придумав. Что предлагает нам этот господин под ником Слідан? В тому відосі я кажу, що віддавали накази бомбити Київ лише Путін та Гітлер. Ну, Годвин Лоу, то есть тот момент, когда ты в аргументах упомянул нацистов, нацистскую партию, Адольфа Гитлера, то ты... Цікаво, а хто ж заварив всю цю кашу з «ти нацист, ні, ти нацист», що нам тепер доводиться в цьому лайні на повному серйозі коперсатись і доводити його абсурдність? Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. Нациками. За бомбежку городов, ну, я не знаю, Белград с тем же успехом, например, сербы могут сказать, что нашу столицу бомбили только 2 человека. Ну, взагалі ні, під час Другої світової ще можна зарахувати Черчилля та Рузвельта у 43-му та 44-му році. Так само і можна поправити мене і додати до тих, хто бомбив Київ у 43-му, ось цього опущеного урода. И чисто формально они будут абсолютно правы. Так, частина сербів для себе в цьому питанні праві, ну, з якогось боку. Вони, зрештою, мають право засуджувати НАТО за смерті своїх декілька сот цивільних і шкварити Клінтона за санкціонування бомбардувань Білграду. До речі, є чудовий сербський сайт про ці події. Події Рата у Сербії. Сайт на сербському домені, кої є направила сербська ініціатива за людська права младих, де люди знають істину о ратним злочинами. Я думаю, перш ніж висловлювати свою дуже шарящу позицію, варто було б вивчити ці матеріали. Тим паче вони створили дуже зручну мапу, на якій ти можеш побачити конкретні місця скоєння військових злочинів і почитати про дослідження, факти, статистику і докази. Навіть після закінчення війни ще роками знаходили тіла померлих та місця масових поховань албанців і бозняків. А тепер давай послухаємо самого Клінтона. Будь дуже уважним, це важливо. Today, our armed forces joined our NATO allies in airstrikes against Serbian forces responsible for the brutality in Kosovo. We act to protect thousands of innocent people in Kosovo from a mounting military offensive. We act to prevent a wider war, to defuse a powder keg at the heart of Europe that has exploded twice before in this century with catastrophic results. And we act to stand united with our allies for peace. In 1989, Serbia's leader, Slobodan Milosevic, the same leader who started the wars in Bosnia and Croatia and moved against Slovenia in the last decade, stripped Kosovo of the constitutional autonomy its people enjoyed. Kosovars struggled peacefully to get their rights back. When President Milosevic sent his troops and police to crush them, the struggle grew violent. Last fall, our diplomacy, backed by the threat of force from our NATO alliance, stopped the fighting for a while and rescued tens of thousands of people from freezing and starvation in the hills, where they had fled to save their lives. And last month, with our allies and Russia, we proposed a peace agreement to end the fighting for good. The Kosovar leaders signed that agreement last week. Even though it does not give them all they want, even though their people were still being savaged, they saw that a just peace is better than a long and unwinnable war. The Serbian leaders, on the other hand, refused even to discuss key elements of the peace agreement. As the Kosovars were saying yes to peace, Serbia stationed 40,000 troops in and around Kosovo in preparation for a major offensive and in clear violation of the commitments they had made. Now they've started moving from village to village, shelling civilians and torching their houses. We've seen innocent people taken from their homes, forced to kneel in the dirt and sprayed with bullets. Kosovar men dragged from their families, fathers and sons together, lined up and shot in cold blood. All the ingredients for a major war are there. Ancient grievances, struggling democracies, and in the center of it all, a dictator in Serbia who has done nothing since the Cold War ended but start new wars and pour gasoline on the flames of ethnic and religious division. We learned some of the same lessons in Bosnia just a few years ago. The world did not act early enough to stop that war either. Innocent people herded into concentration camps. Children gunned down by snipers on their way to school. 250,000 people killed, not because of anything they had done, but because of who they were. 2 million Bosnians became refugees. This was genocide in the heart of Europe. Many people believed nothing could be done to end the bloodshed in Bosnia.
But when we and our allies joined with courageous Bosnians to stand up to the aggressors, we helped to end the war. We learned that in the Balkans, inaction in the face of brutality simply invites more brutality. But firmness can stop armies and save lives. We must apply that lesson in Kosovo before what happened in Bosnia happens there too. Over the last few months, we have done everything we possibly could to solve this problem peacefully. Secretary Albright has worked tirelessly for a negotiated agreement. Mr. Milosevic has refused. On Sunday, I sent Ambassador Dick Holbrooke to Serbia to make clear to him again, on behalf of the United States and our NATO allies, that he must honor his own commitments and stop his repression or face military action. Again, he refused. Today, we and our 18 NATO allies agreed to do what we said we would do, what we must do to restore the peace. Our mission is clear: to deter an even bloodier offensive against innocent civilians in Kosovo, and if necessary, to seriously damage the Serbian military's capacity to harm the people of Kosovo. Now, I want to be clear with you. There are risks in this military action, risks to our pilots and to people on the ground. Hopefully, Mr. Milosevic will realize his present course is self-destructive and unsustainable. If he decides to accept the peace agreement and demilitarize Kosovo, NATO has agreed to help to implement it with a peacekeeping force. If NATO is invited to do so, our troops should take part in that mission to keep the peace. But I do not intend to put our troops in Kosovo to fight a war. Do our interest in Kosovo justify the dangers to our armed forces? I've thought long and hard about that question. I am convinced that the dangers of acting are far outweighed by the dangers of not acting, dangers to defenseless people and to our national interests. If we and our allies were to allow this war to continue with no response, President Milosevic would read our hesitation as a license to kill. There would be many more massacres, tens of thousands more refugees, more victims crying out for revenge. Right now, our firmness is the only hope the people of Kosovo have to be able to live in their own country without having to fear for their own lives. Remember, we asked them to accept peace, and they did. We asked them to promise to lay down their arms, and they agreed. We pledged that we, the United States and the other 18 nations of NATO, would stick by them if they did the right thing. If we've learned anything from the century drawing to a close, it is that if America is going to be prosperous and secure, we need a Europe that is prosperous, secure, undivided, and free. We need a Europe that is coming together, not falling apart. A Europe that shares our values and shares the burdens of leadership. That is why I have supported the political and economic unification of Europe. That is why we brought Poland, Hungary, and the Czech Republic into NATO and redefined its missions, and reached out to Russia and Ukraine for new partnerships. Now, what are the challenges to that vision of a peaceful, secure, united, stable Europe? The challenge of strengthening a partnership with a democratic Russia that, despite our disagreements, is a constructive partner in the work of building peace. The challenge of resolving the tensions between Greece and Turkey and building bridges with the Islamic world. And finally, the challenge of ending instability in the Balkans, so that these bitter ethnic problems in Europe are resolved by the force of argument, not the force of arms, so that future generations of Americans do not have to cross the Atlantic to fight another terrible war. It is this challenge that we and our allies are facing in Kosovo. That is why we have acted now, because we care about saving innocent lives, because we have an interest in avoiding an even crueler and costlier war, and because our children need and deserve a peaceful, stable, free Europe. Ну, після такої лютішої антибази від Пендоса і його фейків про якусь там прихильність Росії НАТО в югославських війнах, після звинувачень ні в чому невинних братішек сербів, ні разу не нациків, та мудрішого лідера Мілошевича, думаю, Росія йому вмазала як треба. Русським ответом, каблуком по трибуні ООН. Ми ж з вами пам'ятаємо розворот на восток, та... Ой, бляха, а що ж це я забув на офіційному сайті презервативи Росії? Так. Владимир Путин и президент США Билл Клинтон обсудили за рабочим завтраком актуальные вопросы российско-американского сотрудничества и международной повестки дня. Ну, дату ми з вами бачимо, рік після того відео Клінтона. Очевидно, що за цим сніданком Путін йому підлив новічок. Хоча якось дивно він на фотошці посміхається, коли руку жамкає. А на другій взагалі так дивиться в ті вуста, ніби зараз засмокче французьким поцілунком.
Глава российского государства дал высокую оценку роли Билла Клинтона в развитии двустороннего сотрудничества и выразил надежду на преемственность в российско-американских отношениях после избрання нового президента Соединенных Штатів. Як все райдужно, а він всього лише рік тому назад бомбив Белград. І в цих милих перемовинах також брала участь Мадлен Олбрайт, яку називають найгіршим ворогом автократа. Більшого друга Косова, напевно, важко буде знайти в цілому світі, їй там навіть пам'ятник поставили. Не підкажете, чому ж це так сталося, що Путін настільки жваво вилизував сраку цим натовським фашистам, які бомбили Белград, вже після антинатовських протестів? Мы всегда говорили, и я всегда говорил, наша позиция она последовательная, понятная. Мы, безусловно, поддержим позицию Сербии. В ответ Александр Вучич заявил, что будь Путин во главе России в 99-м, никто бы не осмелился бомбить Белград. Дуже раджу писанину Медлін Олбрайт. Перед смертю вона встигла написати те, що варто прочитати кожному росіянину, адже вона досить добре знала Путіна, зустрічалася особисто і приймала від нього нализування чоботів після, ще раз наголошую, бомбардувань НАТО в Сербії. Зрештою, в останні роки свого життя вона і намагалася попередити світ про загрозу, яку вбачала в Путіні, про мутації Росії в тоталітарну фашистську державу, адже Росія, як і Північна Корея, багато в чому притримується тактик саме фашистських режимів 20-30-х років минулого сторіччя. Как бы в данном случае вспоминать как бы Третий Рейх, ну ты можешь, ну как бы можно и другие как бы примеры привести. Дай подумати, хто ж такий неблагонадійний в політичному сенсі кінч, окрім Росії та нацистської Німеччини? Південнославія? А взагалі, знаєш, це має сенс. Нащо прислуховуватись до людини, яка особисто брала участь в тих історичних процесах, зустрічалася з керівництвами країн на найвищому рівні, якщо можна послухати приклади від якогось алкаша, що в своїх 1,5 псевдонаукових роботах використовує вигадану термінологію, причому з грубими орфографічними та лексичними помилками в англійських референсах, та просто перефразував копіпасту з джерел Вікіпедії. Personalization of posts, блять. Ну да, щоб списочек составить, надо много ума иметь. Чи може нам варто послухати іншого малютку-нарциса, який теж, певно, вважає, що висратись вищою освітою автоматично дорівнює розбиратися в темі, га? Почему я гений? Або, ймовірно, ти сам видаш якусь гіпербазу з чергового списочка з Вікіпедії, або ж з роботи якогось пердєда, що ти спіратиш на Лібгені. Можеш спробувати. В принципі, я навіть не дуже здивуюся роботі з джерелами рівня Джміля, де твої приклади будуть складатися з банального перефразу Вікі та орфографічних помилок. Я, звичайно, можу бути неточним, але наче автокорекцію тексту винайшли ще років за 20 тому назад. До речі, цікавий факт. Джміль – це той алканав з першого відео і автор крінжа, що я показав на екрані, окрім примітивності змісту своїх списочків, що він називає науковими роботами, навіть у власних термінах-неологізмах допускає дитячі морфологічні помилки. Ось ловіть один з приколів. Надфедеративне государство – suprafederal state. Ух ти, сука, який елітний латинський префікс. А тепер увага, буквально наступний термін сторінкою нижче. Supa Confederal Union. Ну, особисто мені супа навіть більше подобається. Коротше, поняв, в мене є супа сили відрізняти нормальні академічні роботи від дилетантського лайна профанів. І не переживай, що ти так напрягся. Ти точно не профан. Головне, повторюй це про себе. Я не профан. Я не профан. Я Владик, и я очень умный. Я же написал книжечку со списочком территорий, это значит, что я очень умный. Very extra, super smart, intelligentes. Просто я чув, що для забобонних людей, які вірять в конспірологію, афірмації дуже дієва штука. Тож хай щастить. Die Bene Vertant, малиш. Перепрошую, я все ж таки закінчу про Південнославію. А чого ж Путін тоді вилизував чоботи американцям? Скоріше за все, тоді він думав більш-менш як я зараз. Тобто серби, може, то і мають право обурюватися жертвам, там за різними підрахунками від декількох сот до декількох тисяч померлих. Проте значно більше вони мають зобов'язань відповідати перед косоварами за геноцид, який вчиняла армія Сербії. І, власне, саме тому досі виплачують репарації постраждалим сім'ям. А сама операція врятувала, ймовірно, навіть не десятки, а сотні тисяч життів.
що стане очевидним, коли ви подивитесь, скільки там людей померло до бомбардувань і після втручання НАТО, та загалом в усіх південнославських війнах. Можу продовжувати, але ви точно хочете і далі копатися в темі Косова, бо що далі, то більше лайна і зашкварів для вашої теперішньої позиції. Хочете ви цього чи ні, але так чи інакше, врешті-решт, доведеться визнавати свою неправоту, якщо ви й досі цього не усвідомили. Я презираю вот все вот эти фашисты, нацисты из двух сторон. Ах, Тьомочка, ну якби ж це залежало від нас, розумієш? Тут така сама ситуація, як і на війні. На нас нападають і треба якось захищатися. Так само і в полеміці. Не ми вигадали мем про денацифікацію, шариш? Поэтому Ця вся демагогія, як і війна, вона не з нашої ініціативи. Та навіть ці відео, це ж ви втрьох вирішили на мене персонально залупитися, щоб самоствердитися. Не я на вас. Не можна ось так взяти окрему фразу українського блогера і стверджувати, що він зациклився на російському нацизмі. Це так не працює. А щодо коректності порівняння Гітлера та Путіна, то давай порівняємо, як виглядали результати політики одного та другого. Ось тобі Маріуполь та Варшава. Якщо придивитися, то можна знайти певну схожість, не вважаєш? І це не просто якесь рандомне гіперболізоване порівняння з моєї голови. Їм вже давно користуються світові політики, як от президент Польщі, наприклад. Ти, напевно, не знаєш, але Польща – це та сама країна, яку у вересні 39-го окупували країни півдри нацистська Німеччина та Радянський Союз. Хоча і в цих порівняннях теж є певні прогалини. Наприклад, історія нам каже про те, що під німецькою окупацією Маріуполю було значно краще, ніж під російською. Дуже сумна іронія, як на мене. І ось знаєш, я чесно намагався, я дуже довго гуглив різні варіанти терміну укронацизму, але так і не знайшов. Єдине, що видає як існуюче, це українство, тобто ідея української національної ідентичності. Вона далека від нацизму приблизно настільки ж, наскільки Владік Жмілєвський від справжньої науки. Втім, якимось дивом, дуже швидко після початку вторгнення інтернет та людство розставило все на свої місця по частині російського фашизму, про який відомо вже по всьому світу. Ти диви, скільки різних культур вже в курсі про людожерський устрій, що панує в Росії. Але я не заспокоюся, поки хоч якось не висвітлю аутсайдерський протилежний погляд. Для цього за класичною схемою доведеться додати в Яндекс «Путін сказав». О, зараз база з дупла почне чавитись, дивіться. Что происходит в Украине? Это дивизия СС «Галичина», бандеровцы и так далее. Вся эта профашистская сволочь. В зоне боевых действий на Донбассе стоят люди с нашивками СС «Галичина». Это говорит о том, что мы... да, а при этом у нас сейчас есть доказательства, которые сами были опубликованы украинскими военными, как они стреляют по русским пленным, нарушение любых конвенций и так далее. Когда мы говорим вот о том пиздеце, что все вы видели, я уверен, или большинство из вас видели, где ну реально просто людям стреляют по ногам, ну и просто устраивают какой-то пиздец. Потому что другим словом это не назвать. Как бы прощать, то есть тех людей, которые делают, да, нужно наказать и покарать. Ну, давай порівняємо відомі випадки порушення Jus ad bellum з боку української сторони, які можна порахувати на пальцях однієї руки, і російської, для яких тобі і 10 рук не вистачить. Про відео, де стріляли в ноги, чомусь не замовчували ці погані пропагандистські західні ЗМІ. О, ніхера, ти прикинь, CNN навіть написало. Йо-моє, як таке можливо, вони ж ліберашки. Втім, чомусь всі ЗМІ підтверджують, що українська сторона не відмовчувалась і не переводила стрілочку, як це завжди робить Росія. Вона взялась розслідувати цей епізод. Тоді Арестович не в якості фріка, а в якості радника президента зазначив позицію України про те, що ми будемо дотримуватися Женевської конвенції, незважаючи на емоції бійців. Залужний з особистою думкою допустив, що це фейк, тому що Росія вже вкидувала подібне раніше. Однак після розслідування з визначенням точної локації події, військові лікарі, яких опитувала BBC, кажуть про те, що, скоріш за все, це відео справжнє. Як же так? Це ж западна пропаганда. Чому вони всі одразу поголовно фейками не заклеймили і заговорили про якісь там розслідування? Навіщо їм це? Думаю, цього епізоду цілком достатньо, щоб зрозуміти, як це відбувається в Україні. Тим паче на українську сторону ти таких випадків знайдеш максимум десятки, і то, якщо сюди рахувати ще й вибухи. А ось лік російських злочинів вже давно перевалив за сотні.
що підтверджують і незалежні організації, як Human Rights Watch. На неї, до речі, посилався носій двозначного IQ під поганялом Йожик Лисичкин. Часть текста с портала Human Rights Watch. Несколько широко распространенных предположений, в том числе о том, что оккупация... Я нещодавно ще один відос його подивився, висновки в нього були підліткові, але ми з вами затямимо, що для росіянських експертів, які хоч одну книжку прочитали, цей логотип означає «бля, ну можна вірить походу». А повірити їм буде ой як нелегко, адже ось тут, наприклад, вони доповідають про обстріл лікарні російським снарядом, внаслідок якого постраждали 14 людей, 4 з яких померли. Або ж про російський теракт в Кременчузі, де внаслідок обстрілу ТЦ, в день, коли він працював і був наповнений цивільними, померли щонайменше 18 людей і ще 36 досі зниклі безвісті. Уявіть, що у вас таке може статися кожного дня, що внаслідок ракетних обстрілів Росії помирають тисячі громадян і сотні тисяч залишаються без домівок. Дело в том, что у нас сейчас осталось, во-первых, ракет мало, это объективно. То есть мы порядка где-то 3000 ракет выстрелили. Мы уже по количеству примененных крылатых ракет США превзошли во всех войнах проведенных. Тож так, Артемка, ми, західна цивілізація, не закриваємо очі на свої проблеми навіть під час такої дикої війни. Не можу сказати того ж самого про ваше інфополе, в якому офіційний канал Міноборони спочатку хизується точним попаданням, а коли дізнаються, що реально внаслідок їхнього злочину померло багато цивільних, починають срати таким, як ти і твої глядачі вуха, версіями про фейки, укранацики зробили в роддомі базу Азова, біолабораторії та інший відвертий абсурд. Коли наші відповідають за злочини військових, Росія усі закиди спростовує і називає фейками. Оскільки за подібне було притягнуто військових РФ, скільки хоча б публічних заяв про це пролунало від високопосадовців. Вони ж тільки й роблять, що повторюють «потерь нет, мирне населення не пострадало, ми б'ємо тільки по воєнним об'єктам». Огидно просто від такого, розумієш, це ж наскільки треба бути розумово приниженим, щоб таке схавати. Навіть ті, хто в цих злочинах публічно зізнавався, просто зараз продовжують воювати на стороні Росії. И там мародерили машину. Чисто за Адольфа, Путіна та білу расу. Ну а що? Считаю, что каждый мужчина заслуживает уважения своими действиями, защищать чужих детей, которые для нас одинаковы, если они с белой кожей. Далі у нас наново про свободу слова. Что, цензура? Вот у нас все, у нас максимальная свобода. Какая цензура? Вы чё? Вы чё? Русские тупые бляди. Вы чё? Якщо ви не викупили прикол, він весь цей час чекав моменту, щоб вставити URL російського ЗМІ з буфера обміну через Ctrl-V. Президент потребовал от правительства подготовить до 31 декабря и передать на рассмотрение парламент законопроект, устанавливающий стандарты работы масс-медиа. По версии властей, изменение законодательства повысит ответственность журналистов и будет препятствовать распространению недостоверной информации. Да. Ну що, почнемо деконструкцію. Диви, взагалі в існуванні законодавства або інституцій, які регулюють медіа, немає нічого дивного. І сама їх наявність ще нічого не каже про рівень цензури. У тих же США, а це, нагадаю, країна, в якій ось цей мужик розмістив прапор конфедератів та свастони біля школи, і його показали в новинах чисто по приколу. Це взагалі там така, скажімо, народна забава у пенсіонерів. І у цій самій країні, прикинь, існує FCC – державна контора, яка регулює медіа. Ось диви, медіа респонеслеблебіті. Це що значить? Ответственность журналистов. Так в чому, власне, проблема тоді? Вот, а ничего, что это, чистейшая, просто, цензура чистой воды. И при президентстве Зеленском наступления на свободу слова и на свободу какой-то политической деятельности были просто огромными. Но это факт. Если вы это отрицаете, вы отрицаете реальность. Мне вас жаль. Ну, давайте поотрицаємо реальність, бо мені здається, мір фактів Артемки зовсім трошки упереджений. Тож, що я зробив? Я відкрив усі матеріали, що посилаються та аналізують цей закон, прочитав оригінал і ось така шняга, дивіться. Законопроєкт про медіа без згадок про журналістські стандарти. Його критикують за те, що він настільки вільний і розмірковують, чи треба його таким залишати. Адже такі держави, як Росія, використовують боротьбу з фейками не за призначенням. У нас дійсно були пропозиції теж ухвалити закон про фейки ще у 2018 році, але тоді ініціатива так і не була втілена в життя.
Вона втілюється просто зараз, і не про фейки, а загалом про медіа. Але на момент цього стріму це просто не відповідало дійсності. Ніякого інструмента цензури через цей закон у влади не існувало і не могло існувати, бо закону не було. Тож, якщо ми повернемося до цієї залупінської публікації комерсанту, яку навів Артем, і трошки пошукаємо його джерело на сайті президента, то побачимо, що указ поручив розробити законопроєкт. Тобто на момент написання тієї статті навіть проєкту не було, але телепати з Росії бачать все наперед і одразу знають, що на чистому папері обов'язково з'явиться цензура. Вони написали про цензуру в законі, якого просто не існувало на той час. Що, як тобі, Артемка? Чекер, нормально? І хоча, власне, це й було написано в нього перед носом, тобто був шанс не соромитися в прямому ефірі, він вирішив їм не користатися. В частности, многие восприняли как намеренную цензуру. Партия «Оппозиционная платформа за жизнь» в своем заявлении обвинила власть в попытке скрыть некомпетентность путем введения цензуры. Боясь нового вала разоблачений, власть решила бороться с независимыми масс-медиа с помощью цензуры, блокированием и уголовных преследований. Над страной нависла угроза введения диктатуры со стороны некомпетентного, коррумпированного, предавшего свои предвыборные обещания режима. Реально, Зеленський з**бав вже все цензурувати за допомогою чистих паперів. Кожен раз, коли указ новий висирає, думаю, все, хана свободі слова, ё-ма. Давай объективно. Каналы закрывали, пророссийские закрывали. Еще до начала это все активно проводилось. Так, закрили 4 шизоїдних проросійських канали, які дивилися бабки, що мріють повернутися в Радянський Союз. No shit, це акт цензури, і тільки через це репортери без кордонів, які, нагадую, співпрацюють з ООН, опустили нас в рейтингу на 9 позицій. Втім, я вважаю, що оскільки контент тих каналів транслював без перебільшення те саме, що і RT або Росія-24, це повністю виправдано. Не треба мені російських помийок в моїй країні. Кумедно, що нас відлетіло всього 4 канали, які до цього працювали багато років і, може, з десяток сайтів, і росіянські соїбої вже верещать як різані. Хоча в Росії, в свою чергу, я щось не пригадаю існування навіть одного українського каналу, незважаючи на те, що там українців нульових було майже 3 мільйони. Це як населення Албанії чи Вірменії. А якщо подивитися на статистику блокувань в Росії, то там більше 15 мільйонів ресурсів. Звісно, більшість це не ЗМІ, але просто кекова статистика, яка багато що каже про масштаби анальної цензури російського інформпростору. Єдині помітні прояви українськості були хіба що в друкованій пресі, що обмежувалася сотнями, максимум тисячами локальних примірників. Та й то майже всі вони прикрилися ще в нульових роках. А давай подивимося на інформацію з перепису Російської імперії 1897 року. Усього якихось 100 років тому назад. Ой, а що ж це таке? 75% людей Кубані розмовляють українською? В Ставрополі майже половина. Може, поговоримо про історичну справедливість, або чому в українській Кубані взагалі не зробили жодної української школи? Таганрог так само, тут переважною більшістю були саме українці. А що по Астрахані? Там їх було стільки ж, скільки зараз росіян на Донбасі. То де повага до нашої культури? Де захист україномовного населення? Може, ми все ж таки поговоримо про створення ВНР або БНР для відновлення історичної справедливості? А чого ж ні? Або ви ж, бувало, депортували українців на Далекий Схід. ЮНР теж непогана тема, як на мене. Чому росіянам створювати обриганів ДНР можна, а нам в Південно-Уссурійську ні? Це ж все, за вашою логікою, історично наша земля. Ми туди заселилися і культурно окупували. Ви Тигролова Багряного читали чи ні? Якщо ти вважаєш, що це все фейк, так подивись сам. Це все реальні дані перепису Російської імперії. На це він не захоче відповідати, він хоче про НАТО поговорити. Давай. Суть в том, что... И хотя там тоже говорят, так они добровольно вступали в НАТО, да, но при этом это прерогатива НАТО принимать кого-то или нет. Окей, прекрасно, да, страны сами хотят вступить в НАТО. Но а в чем смысл НАТО, если они говорят, мы оборонительный альянс, и при этом мы продолжаем принимать ребят. А против кого вы собираетесь обороняться? Чого вони завжди сують ніс у справи інших держав? Куди ми вступаємо? Навіщо? Тебе ніяк не повинно колихати. Ти можеш без проблем вирішувати, куди вступатиме чи не вступатиме твоя країна. А що робитиме НАТО чи Україна, ніяк не повинно тебе хвилювати.
Ніхто не збирається нападати на ядерну державу, ну це ж абсурд. Может, бахнем? Бахнем. Якщо відкинути цю прописну істину, то бути в альянсі, в якому вже декілька десятків потужних держав та мати спільну армію з ними, означає не боятися вторгнення і, відповідно, жити собі спокійно та мирно. Росію ж саму запрошували в НАТО, мали з нею співробітництво та сподівалися, що вона буде партнером, а не ворогом. Ніхто не хотів, щоб з неї робили Франкенштейна Радянського Союзу, який нападає на сусідні країни. Ось, будь ласка, читай, і це тільки незначна частина процесу побудови партнерства між Росією та НАТО. Геніально так багато рвати сраку в дипломатії, аби тільки потім підступно напасти на Росію. Ми всім заходом тільки того і чекаємо, щоб захопити країну бомжів. Ага. Ось, до речі, джерело. Международные отношения. Учебник для академического бакалавриата. Прикинь, надрукували в Москві в 19-му році. Как же так, а? Вот мне так нравится, защита от самодурства Путина. Какого нахуй Путина, блядь? Тебе сколько? 18? Ну, особисто мені 15. А що таке? Ти ейджизмом захотіла висритися, дівчинка? Може, ти мені це зможеш в обличчі повторити, а? Своїм пісклявим голоском, сосочка. Страны Прибалтики и так далее, там Восточная Европа, они все в начале нулевых вступили в НАТО, а процедура началась еще типа в 90-е. Ну і що, ось, наприклад, Швеція і Фінляндія на днях буквально захотіли вступати, і ти разом зі своїм обісраним правителем принизливо візьмете за щеку це розширення на восток без варіантів. Что касается расширения, в том числе за счет новых членов Альянса, Финляндия, Швеция. У России, хотел бы вас проинформировать, уважаемые коллеги, нет проблем с этими государствами. Нет. Ну, настільки нет проблем, що там спокійно проходять великі акції на підтримку України, де відкрито хуйсять Росію та Путіна, в тому числі і самі місцеві. Putin, diktaattori, määräsi hyökkäyksen täysimittaisena koko Ukrainaan. Кількість цих демонстрацій вже, до речі, перевалила за десятки. Настільки нет проблем, що Зеленського запрошують виступати в їх парламенти, а влада відкрито підтримує Україну і шкварить Росію. Причому не тільки вербально, а ще й доброзичливо передає нам військове обладнання, щоб ми могли захистити свою країну від вати. Ну що скажеш на це, куколд єбучий? Нет проблем с этими государствами. Нет. Да, ну и тем более, да, для меня, как наполовину украинца, я, естественно, всегда как бы симпатизировал тому же Шахтеру, как бы клубу. Ну ось бачите, що відбувається. Українське походження не допоможе вам врятуватися. Якщо ви піддаєтесь на асиміляцію Росією, то спочатку у вас зникає здатність раціонально мислити, потім ви підтримуєте політику своєї країни, навіть якщо вона дзеркалить нацистську Німеччину, і наприкінці вже починаєте просто споживати своє лайно і кричати, що це ви так всіх навколо переіграли. Вот, кто-то уехал, мой двоюродный брат продолжает жить в ДНР. Очереди на выборах по независимости ДНР были в Мариуполе огромными. И народ там в целом массово это абсолютно поддерживал. Это не фейки, это не мне по России-24 рассказали, которые я как бы и не смотрю, я всегда был в оппозиции к Путину. Ну, всі ж ви знаєте про ці легітимні референдуми та чесні вибори в ОРДЛО, які в жодному разі не були трохи більше, ніж повністю сфальсифіковані російськими обриганами зі зброєю. А вибору там було стільки, що ти за що будеш голосувати? За Росію з Донбасом або Донбас з Росією? Ну і, звичайно, жителі Маріуполя, серед яких, знову ж таки, українців було більше, ніж росіян, тільки про Росію і мріяли. Особливо через 7 років після подій 14-го, коли розвитком міста була задоволена більшість людей, а середня зарплата становила 18 тисяч гривень, чи не найбільше в Україні. Але вони б, звичайно, заздрили зарплатам ДНР, які в кращі часи були в 3 рази менше від зарплат в українському Маріуполі. Там всі просто мріють бути ніщебродами і обмазуватись гімном в Росії. Nice logic, bro. Однак, насправді, треба віддати належне, наш теперішній персонаж виявився значно розумнішим за Джміля та Йожика Лісічкіна. На відміну від тих двох малюток, ватний ліберал вміє читати та навіть зміг продемонструвати свої скіли. Итак, давайте читаем. В 2014 году фальсификация состоялась оранжевой революции, и на честных перевыборах президент он проиграл, но не ушел из украинской политики. Ну, охуенно, да ладно. И прогрессивные тогда еще не нашлись. А может тогда это просто проевропейские политики долбы? Слухай, ну цілком можливо, це ж ким треба бути, щоб програти вибори Януковича? То будь би 100%. А тепер будьте дуже уважними та спостерігайте за тим, що буде наш герой робити за комп'ютером.
Или может быть потому, что тогда народ Украины решил, что вот этих клоунов им достаточно? Может быть тогда народ Украины высказался в пользу того, что он хочет двигаться в сторону России, что вот все вот эти заигрывания с Западом, они как бы, ну, не принесли неблагосостояння. Ви зрозуміли, що він зробив? Я реально охуїв з того, наскільки це advanced користувач, ну реально юзер навіть, я би сказав, персонального ПК, ПППК. В мене аж база з-под лівої потекла. Тобто він вбиває в пошук Вікі, потім переходить на сторінку Вікіпедії про Вікі, і на тій сторінці наводиться на пошукове вікно всередині сайту Вікіпедії, щоб вже там вбити бажану сторінку з виборами президента України. Ну, це, походу, його так навчили в Computer Science Class в Oregon State University, да, то есть... Я висуваю свого номінанта на премію Алана Тюрінга. Схоже, Росія вперше отримає свого лауреата. Але якщо серйозно, Артемка, це можна було зробити простішим. Дивись. Зараз я тільки в Google потраплю. Ага, ось і він. Диви, якщо прямо сюди вписати вибори Презіка в Україні плюс рік виборів, воно і так першим видасть Вікіпедію, бо так працює індексація пошукових систем, зокрема Google. Можеш мені не дякувати, достатньо буде просто менше матюкатися і прочитати ось цю книженцію. Просто, наверное, народ Украины не проголосовал там за хороших политиков, проголосовал за Януковича, потому что просто те доказали свою неэффективность и привели к обеднению страны. Ага, обіднення – це коли, походу, зарплати збільшилися в 5 разів з нульових, при тому, що інфляція після 15-го року вирівнювалась на 10% річних, а то і менше. А ти, я бачу, розбираєшся в темі. И у меня, извините, 5, сука, лет контента на YouTube, который это доказывает. Да, так что, ну, как бы потрясающая аргументация, да. При нем расцвела рейдерство, коррупция, цензура и кумовство. И это все было, это было кумовство. Звичайно, як явище, це все було і до нього, і залишилося після нього, але ж нам треба якось оцінити, стало гірше чи краще. Саме тому для таких як ти, хто не розбирається, я спеціально відмітив, коли саме проросійські політики приходять до влади. До речі, ти сам в це віриш? Поверьте мне, после оранжевой революции, как минимум, всего этого было не меньше. Опять же. Та юбний Oregon State University, да, то есть, якраз помаранчева революція стала ковтком свіжого повітря, коли корупції стало значно менше. Спробуй сам це загуглить в Вікіпедії, це ж не так складно. Коррупционные помойки, как это обычно бывает при преступных диктаторских режимах. Преступных, сука, диктаторских режимах. Какая же манипулятивна вот эта мразь. Так я ж не зі своєї голови це вигадав. Ти можеш сам це перевірити. Ще раз кажу, спробуй гуглнуть Вікіпедію. Нормальная тема, так называемая подстилка Запада. Ну, это опять же, у меня есть сильное подозрение, что вот этому чуваку вот с таким взглядом, как бы, ну, не он писал текст, а... Ага, тобто ти мій тодішній моральний стан не можеш пояснити війною, смертями навколо, кінцем життя, що було до 24 лютого. Та, це псо єбуче. СБУшник отако за яйця тримає прямо зараз, а так би я встав, звісно. Я ж кажу, що тут розмовляти? Не хочеш собі теж такий капелюшок організувати? Стильно. Януковича ставит в один ряд с Мадуро. Ну, тут еще как бы можно подумать, так что именно Мадуро все-таки был избран на, ну, относительно честно, там, плюс-минус президентских выборах, но все же, плюс-минус, президентских выборах, но все же, однако приводит Асада, который, ну, по сути, наследственный диктатор, и он его приравнивает к Януковичу. Та ти про що? В Сирії ж проходять президентські вибори. Правда, там вибір і процес приблизно такий самий, як референдуми в ЛДНР, але ж ти ж сам кажеш, що... І народ там в цілому масово це абсолютно підтримував. Тому за твоєю логікою Башар справедливо переміг усіх конкурентів. Ну, чисто розкидав кожного опонента. Хоча я не зовсім розумію, як те, яким чином диктатор прийшов до влади, відміняє очевидну кореляцію диктатури та корупції. Вона, звичайно, притаманна не всім, але багатьом диктатам. Своїми руками, як говорять, глазами потрогаєш. Мне нужно здесь проигрывать оговорки и тупости Байдена? Ну, обов'язково. Давай краще подивимось на твоїх однодумців. Весь мир смотрит для того, что ты падаешь постоянно. То не то говоришь, с кем твоя жена и куда-то что-то. Байден, до каких пор ты будешь снабжать Украину? Байден, ты лузер.
Лузер! Лузер! Байден выпустил газы. По словам источников, звук был громким, протяжным. Президент Джо Байден испустил немного собственного природного газа на климатическом саммите. Байден портит воздух. А взагалі не треба стрілочки метати на якихось Байденів. Ти краще українських президентів знайди. Ось тобі на майбутнє. Диви, Порошенка пёрну. Єба вмазала мужика, шкода. У меня там родственники, я говорю не исходя из там каких-то пропагандистских там каналов и так далее, а просто пообщаясь с людьми. И у них была ровная идея, что они будут частью России. Собственно, вещает народ Донбасса, который, ну, вот этот уебок, ну, не решился, блядь, спросить, собственно, вот, паспорт. Хочу передать ему, что он уебок, ну, пускай пи***ет нахуй. Вот и все, фак, ебало. Безусловно, однозначно. Это, ну, это было у всех как бы на устах. Но потому что уже был присоединен Крым. Они ожидали того же самого. Мне не нужно смотреть какие-то якобы, ну, не якобы, а однозначно пропагандистские российские каналы, да, которые также мерзкие, которые со мной не согласен, но то, что такое было намерение у людей, это факт. Если вы как бы с этим спорите, ну, окей, ваше право, но это не отменяет истину. Істина та реальність, мір фактів так званий, живе лише в голові Артемки. Пам'ятаємо про це, так? Мы были бедные и отсталые, поэтому не смогли пробить этот... А сейчас вы, блядь, охуенно богатые и развитые. Після цього він все ж вирішив загуглить в Вікіпедії числа і подивіться на кежуал реакцію росіянина, коли він усвідомлює, що циферки працюють проти його позиції. Що-то не сильно прогрес. Ну ладно. Головне ніколи не визнавати хибність своїх думок, адже люди стають розумнішими точно не тоді, коли вчаться на помилках. Їх треба просто заперечувати. Там, окей, нет, просто, понимаете, мне вот так тоже смешно вот описание таких очевидных факторов, да? Наступним мувом Артемка вирішив вивалити голосування за Януковича в 2010 році. Він тут дуже довго шукав потрібну мапу, але бачу, що він взагалі не в курсах, що вибори 2010 проводилися за аксіомою Ескобара. Что то хуйня, что это хуйня. Вот это обе хуйни такие, что я, блядь, ебал ее маму рот. Это можете вырезать полностью. Львів настільки був в депресії, що за Тимошенко голосував, уявляєш? Ну що, Артемка, де там твоя мапа? А, ось о. Ну, давай, рило своє прибрав, бо нічого не видно. Молодець. А тепер йди шукати нові штані, бо я зараз тобі доведу, що всі ці відсотки працюють проти тебе і проти твоєї позиції. Бо якщо б ти трошки краще розібрався у питанні, ти б знав, що Янукович йшов на вибори під виглядом проєвропейського політика. Нам потрібно технологічно та методологічно готуватись до введення безвізового режиму з Європейським Союзом. Угоду, про яку ми могли б підписати до кінця цього року. В червні цього року Верховна Рада повинна прийняти решту законів, необхідних для введення Європейського Союзу безвізового режиму та вільної торгівлі. У тому ж 2010-му він казав, що європейська інтеграція – це ключовий пріоритет для України. Тобто усі ці відсотки, якими ти хизуєшся, 78-24, якраз проголосували за політика, який прямо заявляв про те, що Україна буде в ЄС. Ну, то есть, как бы, когда против президента в регионе, где за него проголосовало 80 с лишним процентов, восстают и свергают его нелегитимно, то, ну, наверное, как бы все-таки настроения в этом регионе, они очень против, скажем так, майдановські, да? Тобто, от... Якраз навпаки, в них ще більше причин підтримувати Майдан, адже президент начхав на свої передвиборчі обіцянки, на солодкі казки про те, що Україна буде в Європі. Він просто кинув своїх виборців, чим дав їм максимальну мотивацію вийти на протест проти такого лайна. Може, тобі варто було спочатку прочитати передвиборчу програму партії регіонів перед тим, як і ти соромитися своїм крінж-толком на весь інтернет. Вони там писали про членство в ЄС і навіть писали про вступ до НАТО, що буде вирішуватись на референдумі. Есть у меня подозрение, что вот они будут
не за вот новую власть. Ну тоді треба ж було розібратися, щоб не шкваритись своїми подозріннями, подивитися на опитування, в яких його підтримка дуже жваво наближувалася до нуля вже через рік. Україна не Росія, в нас не висять портрети вождя і не цілують чоботи по ієрархії вгору. Якщо влада вибісить народ, то він може спокійно піти і винести цю владу на смітник. Він, власне, цим і займався під час Майдану. І на тому ж Сході, в Донецьку, виходили тисячі людей. Да, ну естественно, то, что в Крыму это единственный регион России, где именно людей, которые идентифицируют себя как не просто русскоязычные, да, как етнічні русські. Ну скільки можна мусолити цю відверто нацистську шизу про етноси та історичну справедливість? Все, Савок пожрав гівна, його більше не буде, Крим вже давно відійшов до України. Росія встигла вже 3 рази поставити підпис під міжнародними угодами, які прямим текстом кажуть, що ти відтепер мусиш поважати територіальну цілісність і кордони України. Те, що в Крим заселяли росіян, ніяк не виправдовує окупацію. Історична справедливість Криму в тому, що він з бородатих часів належить корінному народу кримським татарам, яких у 44-му році депортувала злочинна влада Радянського Союзу, що сам Радянський Союз визнав у 89-му році. Постав на паузу і почитай. Навіть твій шизоїдний Путін вже після окупації в квітні 14-го року своїм наказом це визнавав, тільки для того, щоб через 2 роки заборонити меджліс. Якщо ти не в курсі, що це таке, почитай. Це головний орган представництва кримських татар. А заборонили, по суті, кримських татар саме через те, що вони підтримували Україну та Євромайдан. Вы считаете это как бы нелегальным? Вы считаете, что это противоречит международному праву? Абсолютно ваше право. Это... И у вас есть, я не спорю, у вас есть типа обоснованные аргументы так считать, да? Ну, як сказати аргументи, 90/10 по голосуванню щодо незаконності окупації Криму, мені здається, більше, ніж аргумент. Ось подивись на своїх друзів. Зімбабве, Сірія, Судан, Північна Корея, Нікарагуа – чисто один народ, братія, хулі. У той час, як абсолютна більшість світу виконує настанови цього документу, а саме не визнавати референдум та Крим російським. Критики ООН та міжнародного права мають деякі слушні думки з приводу безглуздості деяких настанов або навіть органів. Проте по ситуації з Кримом та війною Росії проти України все досить однозначно. Найбільш ржачний петушиний аргумент, який я читав, це те, що типу резолюції ООН вони ж рекомендують, а не примушують, тому вони нічого не значать. Лол, це ж наскільки треба не викупати за міжнародне право, щоб таку маячню нести. Дивіться, спеціально пояснюю для цих шизоїдів. Якщо ці резолюції нічого не значать, чого ж це їх всі виконують? Це дуже легко перевірити. Подивіться, скільки країн юридично визнали Крим російським. Або хоча б публічно дозволили собі подібні заяви від імені держави. Навіть з тих, хто голосував проти, є ті, хто не поперли проти рекомендації ООН. А так лише 6% країн в ООН дозволили собі рота роззявити за кримське питання. Хоча із них насправді більшість ніякого юридичного визнання російського Криму так і не здійснила. Тим паче туди не зайшов якийсь іноземний бізнес та інвестиції, але навіть якщо їх рахувати. Тобто настільки всім насрати на цю рекомендательну резолюцію, що 95% усіх країн її слухняно виконує. Навіть ті, хто голосували проти. Cool story, бро. Дай знати, коли закінчиш 5 клас. Если бы даже провели самый честный, самый прозрачный референдум в истории человечества, предполагаю, что подавляющее большинство людей не проголосовали за присоединение к России в Крыму. Ребят, ну окей, если вам интересно жить в мире фэнтези-фантазии, ну пожалуйста. Вот. Ну що, поживемо трохи у світі фентезі? Це результати всеукраїнського референдуму 91-го року, на якому з 67% кримчан, які брали участь у референдумі, більшість, тобто 54%, підтримали незалежну Україну. Дійсно, в Криму було багато росіян. Суттєва частина висловилася проти, але все ж їх виявилося менше, ніж адекватних громадян. Тому, прикинь, навіть референдум каже про те, що люди хочуть жити в незалежній Україні, а не парашному совку. Взагалі, український схід це не просто на референдумах показував. З нього багато в чому почалося відродження української незалежності. Наприклад, забастовки шахтарів Донбасу, що почали ще у 89-му році, вимагали визнання декларації про державний суверенітет України. Про те, що схід з Україною, ми знаємо не тільки зі старих фоточок, де шахтарі йдуть під гаслами про незалежність України українською мовою, а ще й з, власне, совкових документів за авторством вищих партійних та мусорських чинів. Отакої шахтарі Донбасу виявляються за Україну, а чого ж ті сотні тисяч бастуючих не були за приєднання до Росії?
Росії? Чого вони підтримали саме незалежну Україну? Може тому, що Донбас, як і Крим, це Україна? Наступною темою нашого увіреного пользователя ПК стали мітинги проти окупації на півдні України. Я это немножко промотаю, опять же, потому что я объяснял, что, ну, учитывая абсолютно неясность российской позиции, что явно, как бы, Россия получит Крым и независимость ДНР и ЛНР, и эти уйдут, а нам потом здесь жить. А як тоді ти поясниш ті новини, що почали з'являтися ще весною? Навіщо глушити українське ТБ і запускати російську пропаганду? Чому звідусіль лунало повідомлення про якийсь там референдум? Ці дії свідчать про те, що вони цю територію збираються віддавати назад Україні? И потом сюда вернется ВСУ, СБУ и так далее. Ну, если вы считаете, что это как бы не... это бред, ну, как бы Господь с вами. А може тоді я хоч зможу знайти аналогічні мітинги на підтримку окупації в Донбасі? Донбас же типу хоче бути з Росією за твоєю версією. Втім, окрім штучних мітингів з російськими алкашами і люмпенами, які влаштувала сама Росія багато років тому, я нічого не знайшов. Адже в реальності Донбас в труні бачив твоїх так званих освободітелів і не дуже захотів виходити за них під час війни. Насправді для того є багато причин. Одна з них – незаконна примусова мобілізація від обриганів Новоросії, яка вже неодноразово встигла потрапити під камери. 28 июня, Макеевка, Центрально-городской район. Вот, забрали документы у мужа и требуют, чтобы его сейчас увезли. Документы не отдают. Идет, говорят, всеобщая мобилизация, хотя военное положение не введено. Да, он не будет воевать, понятно? Нет. Едет, надо ж вызови полицию. И что? Это паспорт Украины, я гражданин Он Украины. гражданин Украины, отдай ДНР, паспорт. Отдай паспорт, я сказала. Ребят, смотрите, что вытворяют. Документы верни, я сказала. Документы верни. Вы смотрите, у них работа такая. Отдай документы. Позабирали всех мужиков, всех ребят. Уже половина похоронили мы. Зятя, брата, всех на свете уже. Один остался. Ребенок инвалид у нас. Ничего. Давайте распишусь. Мы пойдем по повестке, будем обходить. Тем более, что у него там написано, что он не военно обязанный в такое время. До речі, а хто ж це шукає чоловіків для боротьби з укрофашистами? Невже цим займається російський алкаш зі свастоном на плечі? Та ні, скоріш за все фотошоп. А ні, походу не фотошоп. Це ж Серега Колєснік, типовий любитель руського міра, якого поставили мобілізувати місцевих, щоб використовувати їх як гарматне м'ясо. Ну а що такого? Ви якихось інших прихильників Росії очікували побачити? Дарма я вам скажу. Шкода тільки дитину, якій ця російська гидота принесла нещастя. Далі Артемко вирішив видати трохи фундаментальної інформації, тому давайте уважно послухаємо. Про путинский митинг, который проходил вот сейчас в Лужниках, да, туда свозили автобусами людей. Это абсолютное позорище. Это самое... Я реально в ахуе от лоялистов националистических. И самый яркий пример был в этом путинге, который произошел в Лужниках, где не пускали людей с желтым цветом, потому что, типа, у которых в одежде был желтый цвет, потому что, типа, это а-ля Украина, и не пустили ребят в футболках Царьграда. Потому что футболки Царьграда это желтая футболка с черным орлом. И их не пустили. И на этих каналах там с символикой Z жаловались на это. Потом вот на Искра Z чувак постил о том, как затем там российские флаги после этого путинга были, по сути, в помойках. Потому что, бюджетников согнали, дали им в руки флаги, сказали махайте, они махали, они ушли с митинга, отметились и нахер эти флаги побросали в кучу, в помойку, куда угодно. Но это не отменяет того, что то, что говорит этот чел, по большей части херня. Так я ж просто пропагандист, плюс фейкомет, плюс срал тебе в рот. Які питання до мене? Власти РФ впервые очень палевно ввели туда свои регулярные войска под лозунгом «их там нет». Хотя они там были и до этого, но как последний... Да, действительно, палевно. То есть подавляли. Опять же, окей, давайте я сейчас буду аккуратен, чтобы если что, как бы не было поводов, но да, наверное, была, скажем так, активная поддержка. А я ж вам казав, що він розумніший, ніж Джміль та Йош.
Ті двоє у своїх позах скоріше дійдуть до того, що будуть опиратися на свідчення екстрасенсів, ніж визнають дійсність. А ось Артемка не усюди такий, треба віддати йому належне. Може це тому, що він не такий сойбой-піздюк, як Йош чи Джміль, а може це тому, що він наполовину українець. Тут же гадайте самі. Но просто в ситуации, когда у населения нет оружия, нет доступа к какой-то технике, да, наверное, как сложно организовать борьбу. Ага, і тому треба влаштовувати інтервенцію в чужу країну і роздмухувати полум'я війни, виправдовуючи це тим, що Нуланд роздавала печеньки на Майдані. Так послідовно, що я їбу ту маму в рот. А вот в Донбасі там-то абригани, конечно. Так, давай раз і назавжди. Наша претензія к російським люмпинам і бидлу в мітингах на Сході не в тому, що вони там якийсь третій сорт і ми не хочемо давати їм права голосу. Вона в тому, що такі люди, очевидно, не були здатні на якусь адекватну політичну самоорганізацію, як це заявляє Росія. Вони навіть не розуміють, що таке є той Донбас, бо якщо розуміли б, то не виходили б з прапорами Че Гевари та інших комуністів, бо саме з Донбасу якраз почались антикомуністичні протести в 90-х. Вона в тому, що ЛДНР – це не влада, а відверті бандити і злодії. Які до того ж самі називали себе російськими військовими. Подполковник российской армии. Для того, чтобы вас отличить от всех остальных сотрудников милиции, которые еще не перешли на сторону народа, прошу вас всех повязать георгиевскую ленточку на правый погон. І про яких писали російські ЗМІ. Вона в тому, що ви ставите нацистів, це не дисфемізм, буквально нацистів на керуючі посади бананових республік і відмовляєтесь виконувати мінські угоди, за якими вони повинні були скласти зброю. Якщо ти не в курсі, Павло Губарєв – це був головний по мобілізації в Міноборони ДНР. Це той, хто писав дифірамби РНЄ – Руському національному єдинству, у якого буквально свастон у якості лого і ідеологія – неофашизм, неонацизм, антисемітизм. У кого там є владні повноваження в небезпечних руках? Що ви за маячню постійно про Азов розповідаєте? У вас керуючі посади займають такі, що свастон, тупо Зік Хайль, шариш? Ну, як вам ще це пояснити? Чиновник высокого ранга предложил мне... Ну, кто? Ну, фамилии назову. Ну, конечно. Ну, хорошо, Рогозин. То есть Дмитрий Сергеевич Рогозин. Дмитрий Олегович. Дмитрий Олегович, господи, Дмитрий Сергеевич, простите, пожалуйста. Да. Дмитрий Олегович Рогозин. Да, предложили мне доблестное победоносное участие принять в «Русской весне». Мы То есть тебе Рогозин предлагает, будучи в статусе вице-премьера. Да. Да, встреча на УДКБ «Сухой» прошла. Они мне сделали предложение, мне еще там определенной группе людей поехать на победоносную войну. Почему тебе Рогозин, будучи уже государственным чиновником, такие вещи предлагал? Да, предложение было очень рациональное с точки зрения, я думаю, утилизации. Ты его спросил, а почему ты меня предлагаешь? Ну, конечно, вещи, будучи уже... долгий разговор, конечно. И потом после Рогозина еще ряд там деятелей нас убеждали всеми возможными способами это сделать. 2 дня еще потом были встречи после рангом пониже. Это кто? Рангом пониже? Ну, руководство одной службы. Не главное руководство, а одного из... управлений. Да. Типа. Ну, вот, там 8 часов была встреча, следующая была 4 часа. Ну, результат был такой же. Сука, этой страны не должно быть. И мы сделаем все, чтобы ее не было. И я вам, блядь, говорил, мы сожжем вашу конституцию, блядь, прямо на Крещатике. И, блядь, я сам туда, вы меня звали, блядь, после этого. Приезжайте, блядь, я слабо, хуй тем не вырос, блядь. Вы, сука, все уже сидите, блядь, кто в Чехии, кто, сука, блядь, в Германии, кто мне это говорил. Вот я, блядь, вам говорю, я, блядь, лично буду присутствовать на сожжении вашей говняной, так называемой конституции прямо, блядь, на Майдане Незалежности. И по своим наблюдениям, что большинство населения Донбасса было абсолютно пророссийским еще задолго до Майдана и так далее. Население Луганска пророссийское только в твоих влажных мечтах. Дота несчастным. И по разговору, и по фактам, там, референдуму, и общению с родственниками,
Да, народ был прям за Россию. Від лиця народу Донбаса, ось дока. О. Хочу послати нахуй цього молодого чоловіка, тому що Донбас був, є і буде з Україною. И то, что вот этот чел просто, ну это как бы игнорирует и думает, что якобы да, там 90% таких украинских патриотов просто какие-то типа абриганы захватили власть. Нет. Как украинский, действительно, да, ведь русский не является родным языком для там третьей, если не больше населения Украины, действительно, это ведь в чем вообще проблема, да, ну, вот 90% пророссийских регионов, где вообще никто на улице не говорил по-украински. Оце в тебе, Тьомочка, конечно, майндфак відбудеться, коли ти дізнаєшся, що насправді більша частина території Луганської та Донецької областей мають за рідну українську та активно нею спілкуються. Тим паче, що безпосередньо самих українців там в деяких районах більше 90% в Луганській та більше 80% в Донецькій області. Окрім перепису 2001-го, рекомендую ще ось цей матеріал для вивчення: мовні практики і етнічна самоідентифікація Донбасу. Тут більш актуальні джерела інформації, які ще краще спростовують твоє фантазійне уявлення про Донбас. Вот татарам, да, татарам мы поможем изучать язык, да, вот у них мы можем как бы проспонсировать, да. Так, адже кримські татари не мають власної держави, тому їхню мову та культуру треба захищати. Расскажи мне, как, вот, то есть, вот... Ну, рассказываю. Как бы там бы... Ну, серьезно? Да, серьезно. 90, сука, процентов голосовал за Януковича. Та знову нічого не видно. Прибереш ти свої їбала. Ой, извините, уберу камеру. Так, а де саме 90 було? В Донбассе. А що ж, хіба тільки в Донбасі хотіли в Європу? Да и в соседних областях тоже больше 70. Но при этом выборы там были однозначно сфальсифицированы. Та ні, вибори 2010 не були сфальсифікованими. Я такого ніколи не казав. Та й ОБСЄ підтвердило, що все нормально, тому які питання? Люди чесно собі проголосували за Януковича, який абсолютно прямо казав, що Україні треба бути в ЄС. Але ось вже наступного року виборці розчарувалися в ньому, тому що його слова йшли в повне протиріччя з тим, що лунало від самого Європейського Союзу. Это не отменяет того, что, ну, в Украине в 2010 году были абсолютно, не абсолютно там в идеале, но в целом демократические выборы, которые признали абсолютно все, которые признали ЕС, которые признали ОБСЕ, которые признали там все международные наблюдатели. Ну так, все вірно, я ж цього ніколи не заперечував. Та й, як ти сказав, Європейський Союз признала ці вибори, та й не було питань до їх чесності. Переміг політик, якого вважали центристом і який назвав євроінтеграцію ключовим пріоритетом для України. Чувак, до того, как Россия, они типа 90% так голосовали, да? Цікаво, як тоді ти будеш трактувати результати виборів 2014 року? Особисто в мене здогадок не так багато. Голосуй за Порошенка! Бо Путін нападе! Ну і ще один округ Харківщини Добкіна голоснув чисто по угару, бо мем смішний. Все, хватит. Миша, не вийоб, я чесно говорю. А ось по цій мапі, до речі, добре видно, чому Південь та Схід більш відомі історіями про фальсифікації та гречку. Бо що більше аполітичності, то більше бандитів та корупції у владі. Втім, думаю, ти спробуєш заперечити мені виборами 19-го року. Що ж, давай подивимось на них. Секундочку, я тільки знайду Google. Так, в ньому переходимо на Вікі. І там, відповідно, вбиваємо сторінку з пошуковою системою. Так, google.com підійде, в принципі. І тут вбиваємо вибори Презіка Упростана 19-го року. І вже на цих мапах ми дійсно вбачаємо певний збіг голосування на Сході з кандидатурою Юрія Бойка. Цебто, як ми бачимо, в Донецькій області там трохи менше половини за нього віддали, а в Луганській трохи більше половини. Втім, наразі це також буде аргументом проти тебе, адже Бойко визнав російську агресію проти України. Втім, він зазначив, що Путін хуйло він не скаже, але чисто тому, що він не лається. Отакої, бачиш, тепер навіть проросійським політикам Росія не всралася. От нескольких недель до пары месяцев летом проводил в Донецке. Я украинскую речь слышал только из телевидения. Но, кстати, благодаря этому я... Завдяки цьому, ймовірно, ти є сильнішим опонентом, адже виявився трохи розумнішим за Джміля та Йожика. Втім, слід запам'ятати, правильно не український, а український, бо наголос Україна. Я розумію, що у вас там є свій карманний лінгвіст, який теж пішов шляхом Теона Грейджоя. Сейчас слово Микитке сыну Алексееву, лингвисту и видеоблогеру.
Так, добрый день всем. У меня лично только одно пожелание, это чтобы прекрасная Россия будущего была все-таки Россией, а не Узбекистаном, допустим. В остальных нюансах, что делать, кто виноват, как нам устроить Россию, верный путь нам укажет Роман и другие его мудрые подвижники. Спасибо. Тож єдине, де він може виразити свій максималізм і самоствердитись, це в обґрунтуванні позиції по наголосу. Але як би ви його там не називали, ваш шовінізм тут нікому не всрався. Тож Інститут публічної репутації забирає у вас українську аудиторію. Ну а в чем оставался смысл НАТО, когда Советский Союз развалился, Россия прям сказала, ну мы очень хотим быть с вами. И даже Путин говорил о том, что как бы был разговор с тем же Клинтоном о том, в 2000 году, о том, чтобы Россия потенциально вступила в НАТО. Даже в интервью Путин, по-моему, 1 или 2 года, 2001, он сказал, ну мы как бы не то чтобы исключаем такую возможность. Дякую за таку чорноземну інформацію, Артемка. Твоя правда. Росія полірувала язиком анус НАТО вже після бомбардувань Білграда. Ти все правильно кажеш, тільки мене трошки засмучує, що ти не усвідомлюєш, що вся ця інформація якраз таки спростовує російську позицію. Вона робить її клоунською, себто такою, що є непослідовною. Щоб краще це продемонструвати, зараз зайду в Bing, мені просто треба перейти на Вікі, адже там на сторінці Yahoo є посилання, через яке я зможу знайти Google і ось загугливши той «Отношення Росія і НАТО», їбаю, це викидише, ви ще хочете аборти заборонити. Ось безпосередньо на сторінці НАТО ми можемо знайти відповіді на те, чому Росія сама зіпсувала стосунки з НАТО. Передусім тим, що назначила головного по НАТО від Росії Рогозіна, який до цього вскидував зіги і був за білу расу, що не завадило йому пробитися у найвищу ланку чиновників Росії. І так само його справу продовжив так званий президент Медведєв, що після казок про дружбу і партнерство, схоже, зовсім поїхав кукухою. І ти думаєш? Я думаю. Що люди, які оставались в Донбасі. Про людей, які залишились в Донбасі. Які пережили українські бомбардировки. Які досі переживають напад Росії та війну, що почала Росія. Які от все вот это испытали. Яким, на жаль, не пощастило стати жертвами російської агресії. Які все равно как бы остались в ДНР и ЛНР, они бы проголосовали за проукраїнських кандидатів. Так, прикинь, це не так важко уявити, враховуючи те, що 90% усього лайна відбувалося там саме через Росію. А ці 10%, що спихують на Україну, можна цілком виправдати тим, що вона є жертвою російської агресії. І мій маленький любитель альтхісторії, якби Росія виконала ще перший Мінський протокол, якби нам дали рівні можливості для передвиборчої агітації, від вас і гімна б не лишилося в політичному сенсі. Адже люди б обирали приблизно між твоєю та моєю позицією. Весь цей час ви перебуваєте в ілюзії російської пропаганди, нібито Донбас хоче бути з вами після того, як ви зруйнували його економіку, знищили свободи і загубили тисячі невинних життів, у той час як Україна будувала вітрину демократії в Маріуполі. В середовищі двощерських енцелів, певно тобі так буде зрозуміліше, це називається «Маня Мірок». Давайте, окей, пришло время. Давайте посмотрим на гондонов с оружием, которые вмешивались в демократический процесс в Мариуполе. От базовых чуваков британских, да, которые типа осуждают действия Путина, не типа, но типа осуждают, вот, но зато которые показали. Я почему показываю именно как отрывок стрима, потому что я не нашел, но они не оставили ссылку на откуда они это взяли, но... Не переживай, Тьомочка, я пам'ятаю про твої проблеми, ось ще літературу тобі раджу. Я знайшов його приблизно за 20 секунд. Це сюжет ITV News від 10 травня 2014 року. Это типа британский репортаж, то есть это не про путинский. For 3 days in a row, the Ukrainian National Guard and police special forces have been showing their strength in the center of the southern. На протяжении 3 дней Национальная гвардия Украины и полиция показывала свою силу в центре Мариуполя. Today they told us the central police station was being taken over by pro-Russian separatists. Центр полиции был захвачен пророссийскими сепаратистами. Substantial, they did not want the arsenal of weapons being stored inside to fall into the hands of their opponents. А много оружия попало в руки их. Volleys of gunfire were being traded in residential streets
civilians Много running desperately огня for safety. было на улице города. Attempts to move through the streets were stopped by sheer weight of fire. Попытки двигаться по улицам были остановлены просто, потоками огня. People were being hit, some of them civilians, caught in Люди были ранены, многие из них гражданские. crossfire. We found a man being carried away in a car. Мы нашли мужчину, который... Another man was then hit. Вот, да, с Георгием. Вот видно, блядь, да, вот этот мужик сразу видно отставной российский военный, да, или там Вот это все люди, вот сразу видно, вот с оружием сепаратисты, да, вот захватывают Мариуполь. Или это просто, пророссийские активисты, которые вот голосовали за ДНР и вот которые... затем оказались против вооруженной гвардии Украины. Все это вот фейк украинский, точнее российский, да? Да, но по мнению вот этого гандона, это все типа тролли, это все мразі. Ні, Артемка, по мнению вот этого гандона, тобі варто було б спочатку коректно перекласти з англійської цей сюжет британського телебачення, щоб спростувало більшу частину твоїх припущень. Адже тоді сепаратисти не просто мали з собою вогнепальну зброю, вони дійсно захоплювали будівлі та самі ініціювали насилля. Тобі варто було б так само показати позицію місцевої поліції. Ви ж постійно плачете за Беркутом на Майдані, то чого ж такі подвійні стандарти? О том, что на улице происходит стрельба. Длинные автоматные очереди. Выглянув в окно на центральный вход, мы увидели несколько неизвестных, которые находились в масках и с автоматами. Когда началось нападение, через окно какие-то неясные крики, и непосредственно сразу было слышно, что выстрелы из автоматического оружия. Неизвестные вытолкнули в коридор нашего сотрудника. Вслед за ним была произведена автоматная очередь. Начали стрелять в нас, поэтому мы отошли в приемную, и мы не видели, что происходило дальше. Насколько мне известно, у него было пулевое ранение. Был пожар на 3-м этаже, он пытался спуститься с 3-го этажа, но это получилось совсем у него неудачно, не смог. Он, видно, большая потеря крови была, удержаться он не смог и упал вниз с 3-го этажа. Неизвестный произвел именно смертельный выстрел. И сверху вниз, когда Виктор Александрович уже находился здесь, на земле. За ним выпрыгнул и Пивоваров Руслан Анатольевич. Когда он подошел к Саенко, Саенко был уже мертв. Буквально отойдя 20 метров, Демиденко был ранен. Он был ранен в шею и в ногу. Куда ты стреляешь? Дермин также был ранен. Был пистолет. Подойдя к окну приемной, я выглянул в окно. Это 3-й этаж. На улице я увидел неизвестные, которые находятся возле автомобиля дежурной части. Их там было порядка 5. Они были в балаклавах и с оружием, с огнестрельным. Все это было буквально 2-3 минуты. Через 3 минуты Демиденко умер. Он умер у меня на руках. Практически мы выбирались уже под обстрелами, когда непосредственно простреливалось все здание. Мы уже практически ползли. Я также предполагаю, что, возможно, снайпер находился, который целенаправленно стрелял, зная, где находится начальник ВВД города Мариуполя. Кабинет заволокло дымом, а с улицы стрельба в окна начальника практически не прекращалась. Выглянув в окно, увидели пожарную машину. Буквально 3-4 минуты машина подъехала к этажу. Военные и Богдан, они были наиболее травмированы. Они первые спустились по этой лестнице. Их поместили в скорую помощь. Но буквально проехав несколько метров, по этой скорой помощи был открыт огонь. Кто открывал огонь, кто стрелял? По скорой помощи стреляют! Мариупольский гарнизон понес невосполнимые утраты. И сейчас мы с семьями погибших скорбим. В рядах мариупольской милиции не стало Виктора Саенко, Михаила Ермоленко. Своих бойцов потеряла Национальная гвардия Украины, вооруженные силы, полк Азов. Каждый из нас, кто носит погоны, после этих событий переоценил значение слов «присяга», «патриотизм». Мы объединили усилия для сохранения целостности Украины. Милиция способна дать отпор террористам и защитить город от диверсий.
щось це все не дуже вписується в твою інтерпретацію, яку ти взагалі наполовину вигадав, бо володієш англійською на рівні восьмикласника. Several infantry fighting vehicles began leaving the city at high Да. speed. Чё, оккупанты входят в город? Мне вообще, с точки зрения языка, нет никаких проблем жить в англоязычном мире. Чё, оккупанты входят в город? У меня как бы очень хороший английский. Чё, оккупанты входят в город? Я, если секундочку, IELTS сдал на 8. Oregon State University. Да, то есть... Ну і сам розгніваний ватний натовп, який вже був негативно налаштований до військових, які приїхали рятувати становище, можна якось зрозуміти. Хоча ні, не можна. Немає ніяких доказів тому, що військові стріляли у неозброєних людей. І, враховуючи все це, ти послухай, що вата собі дозволяла. Давайте послушаем, We как found местные Ukrainian встречают. forces now in control of the central police station, but being jeered and abused by crowds of furious locals. They left to volleys of insults. One very frightened-looking trooper bringing up the rear. When the Ничего не напоминает, нет? Та ні, нічого дивного. Нічого дивного в тому, що військовим страшно, адже вони не знають, в кого ще з натовпу залишилася зброя. Зброю, яку цей натовп вже використовував до цього, розстрілявши відділ поліції та захопивши БМП. І тепер після цього він ще їм в обличчя каже, що зареже сім'ю і жену. Ну, чисто дефолтний русський мір, нічого такого. It is a curious way to persuade ordinary people they have a future within Ukraine. Это интересный способ убедить людей, что у них есть будущее в Украине. И это британская журналистика 2014 года, то есть, которая действительно показывала правду, что происходит. А, правда. Правда, це коли можна підігнати іноземну журналістику під твою позицію, а коли дізнаєшся, що навіть це працює проти тебе, то все одразу стає неправда і фейками, западна пропаганда. Тож варто тобі було зазначити, що цей сюжет знімали у той самий день і опублікували наступного дня, що підтверджує дата на Ютубі. Коли тупо не було часу перебрати усі фото і відеодокази, яких до речі, що підтверджують наявність зброї та обстріли якраз з боку російських сепаратистів. Коли ще не було однозначно встановлених фактів про те, хто саме і як ініціював насилля. А давай покажи, що нещодавно не знімала ITV про Маріуполь. Що тепер, вони вже не журналісти, які показують правду? Тепер вони западні пропагандони, та? І тільки тому, що відверто говорять про російські обстріли по мирному населенню та інші воєнні злочини. Ну ок, так і запишемо. Можливо, ті, хто знають англійську на твоєму рівні, це схавають і не будуть розбиратися. Втім, я вважаю, що для розумної людини така інтерпретація була б просто приниженням її інтелекту. Бо цей твій відос, що буквально називається «Як Росія виправдовує агресію», записаний після початку вторгнення, і, очевидно, має в собі зовсім іншу головну думку та висновки з того фрагменту, що вони продемонстрували. Ukraine, but the story does not end there, I think. So first of all, we have to remember, as I've covered previously, that Russia usually has a part in instigating some of this violence under Vladislav Surkov. Yes, he basically makes events, or at least presents things with enough irony so that you're pushed, coerced into the position where you can justify neither believing or disbelieving what is being said. Mm-hmm. There was an essay that he published, which is in Russian but can be translated in English, that pretty much explicates that or makes that explicit. Mm-hmm. Specialized in veiling the conditions of reality. Mm-hmm. A lot of this is deliberate destabilization of these regions of Ukraine by Russia, and the Russians have certainly had a hand in it. We know that there have been Russian army personnel. Ой, а що ж таке? Артемка не зміг належно попрацювати з джерелом, і виявилося, що воно вкотре працює проти нього. Хто б міг подумати? Вони, до речі, так само розбирали і історичну шизу Путіна. Я вважаю, не дуже якісно, багато помилок, але все одно позиція в них однозначно проукраїнська. So Putin says the land borders of Ukraine are a complete historiographical accident. And they have no legitimacy, they have no right to have all of that land. It actually should be Russian. You can blame the Soviet Union for it, and they should decommunize the area by essentially, reading between the lines, taking back all of the land that was given to Ukraine. It's a nice story, but it's wrong, because if we go to the next one, we can see that already in 1924 they have a significant amount of territory, and the extra land that they get is relatively minor. The idea that they occupy that small
area in the center is wrong. They've occupied a various amount of territory in the middle of Ukraine in that green boundary. But it has moved around because they have been nomadic and itinerant for many years. И вот когда вы видите вот это, вас это ничего не смущает, да? То есть как украинские войска заходили в Мариуполь, да? Что, оккупанты входят в город? Oregon State University, да, то есть и это не российская пропаганда, это британская журналистика. И это не российское образование, это Oregon State University, да, то есть, что, оккупанты входят в город? Но все это игнорируют. Либералы это забывают. Они забывают это. Либерашки вонючие, хватит забывать. Oregon State University, да, то есть. Постараюсь відповісти, що... Далі у Артемки залітає дуже цікаве питання від громадянина країни-нациста, а чи можна денацифікувати країни Балтії за те, що вони не хочуть бачити совок у себе? І знаєте, що він відповідає? Ні, тому що... вони в НАТО. Тож, українці, запам'ятайте, будь ласка, нам необхідно бути в НАТО, щоб цей шмат лайна під назвою Росія не ліз на нашу територію. Дякую, Артемка, висновки зроблено. А ты не хочешь сказать, сколько беженцев с Донбасса уехало в Росію? Не зовсім розумію, який це має сенс, але, будь ласка, мені не взападло. Є багато естімейтів, за одним з них в Росії опинилося десь 800 тисяч, у той час як кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб в Україні складала 1 мільйон 600 тисяч, з яких на підконтрольній Україні опинився приблизно 1 мільйон людей. Потому что их уехало куда больше в Россию. Ну, например, моя сестра, много моих знакомых из Донбасса уехали в Росію. Я з Донбасу, і більшу частину свого життя я прожив із Україною. Але твоя параша прийшла і окупувала українські території. Так що ніхто вас тут не чекав. Іди нахуй зі своєю брехнею. Підтримую шановного пана. Бачиш, Артемка, навіть за кількістю окремих людей, які готові ризикнути та підтримати свою батьківщину, перебуваючи в окупації, твоя інтерпретація Донбасу програє. Найкуменніше, що він спробував це перевірити, я про кількість біженців, і дізнався, що його слова «Їх уїхало куди більше в Росію». Повна маячня, і це не тільки я кажу зі своєю перевіркою. Він сам це підтверджує. 1 миллион 316 человек составляло... Так. То есть 1 300 000 человек переместились. Окей. По данным ВВД на 1 апреля 1 миллион человек. Гуглили, чувак? Їх уїхало куди більше в Росію. Які ваші здогадки? Чи визнав він свою помилку? Чи сказав, що був неправий, може там вибачився? Причому, що ці числа майже ні про що не говорять, але все одно, за свої слова ж треба відповідати? Ні, не треба, каже росіянин. То есть, сопоставимые, да, количество, то есть, при том, что явно Вікіпедія. Так це ж я Вікіпедію підкинув. Коли її можна підігнати під твою позицію, нормально, гуглім Вікі на 360, не зашкварно. А як тільки воно спростовує, то це ваша Вікіпедія, сарасята, Білл Гейтс, заїбеш тепер, ось скільки можна. Ти ж сам відкрив цю Вікіпедію, Артем. Oregon State University, да, то есть. Хуй з ним, з Донбасом. Як тільки Донбас не можна використати в своїх маніпуляціях, то сразу хуй з ним, з цим Донбасом. В цьому і всі росіяни. Я радий, що наш Донбас нарешті це бачить. То есть ты не против того, чтобы, например, право голоса имела моя двоюродная сестра с ее мужем, еще другие мои родственники, которые бежали в Россию из Донецка, да? Ні, особисто я напроти. Тільки давай так, ти покажеш їм це відео. Шановні родичі Артема, ви ж бачили, що це він почав поводити себе як бидло, розкидуючись матюками і образами, хоча я до цього і слова поганого про нього в житті не казав. Замість адекватної політичної дискусії він обрав, ви чули. Сподіваюся, вам вдасться на нього повпливати так, щоб він отримав хоч якесь уявлення про культуру дискусії та виховання. Щасти вам! Интересно, за кого они проголосуют? За проукраинских политиков? Угу.
Ну, якщо людям буде важливо розібратися, то вони подивляться біографії, політичні програми, інтерв'ю та й оберуть собі того, хто їм до вподоби, бо саме так працює демократія в Україні. Ти ж ще, певно, просто не в курсі, але в нас, на жаль, така тенденція, що кожен проросійський був, якщо не явним бандитом і корупціонером, то точно таким, хто клав залупу на свої передвиборчі обіцянки, як Янукович. Хіба що Бойко там щось робив для виду, але він, як ми пам'ятаємо, зараз однозначно проти Росії. Ну, то есть вот это как бы уровень пропаганды Украины. Хороший росіянин мертв. Ну ладно. Если вас это устраивает, пожалуйста, но... Так а що такого? В тебе є якісь претензії, я не розумію. Но суть в том, что если мы говорим о реальности, то вот она реальность. Вот она. Yes. Я хочу, чтобы вы мне не верили. Нет, ты просто несешь хуйню, поэтому, естественно, не хочешь, чтобы мы тебе не верили. Давайте трохи на React подивимося. Хвилиночка релаксу. Бля, реакція росіянина на залупку просто безцінна. Його реакції взагалі весь час досить цікаві були. Раз отказывалась от ответного огня. При том, что это по факту все законная территория Украины. Ее целостность сама Россия гарантировала, когда мы... Я розумію, що ти хочеш показати, як сильно мене зневажаєш і фейспалмиш, але тьомочка, блядь, ну серйозно. Втім, незважаючи на те, що він вирішив використовувати як аргументи середній палець та фейспалми, насправді, на відміну від Джміля та Йожика, які самі посилалися на ОБСЄ, поки я не показав, що дані звітів якраз таки свідчать про хибність російської позиції, він одразу ж прийняв позу: «Та, от ці ваші пендоси, ви все врете». Просто да, ведь ОБСЕ абсолютно каждый зафиксированный случай нарушений Украину Ленин придумал. Чел. Ну, да. Да, у вас ебали литовцы. А ти точно хочеш поговорити про те, як ти виразився, хто там кого їбав? Бо якщо ми в це зануримося, то дізнаємося, що ваші протодіди воювали на 120 років або 6 поколінь довше знаходилися під владою Орди, що не могло не вилитися в ще одну історичну розвилку розвитку наших культур. Бо поки 120 років росіян робили підданими монгольських господ, що підтверджує власне російська історіографія, протодіди українців насолоджувалися повноцінним визнанням своєї мови, релігії та, очевидно, значно більшою кількістю прав і вольностей, ніж населення васалів або навіть провінції Орди. Тому ось цей відверто шовіністичний спіч, да, у вас їбали литовці, в якому відчувається зверхність великоруської нації, особливо смішно чути від новіопа Оберменша. Ти спочатку свій череп штангенциркулем поміряй перед тим, як принижувати інші народи і казати, хто там кого їбав. Може, ти ще й скажеш, що русські превосходять всі остальні нації генетично? Так, Артем, ну диви, я тепер не можу повірити, що в тебе на лівій сідниці немає татуювання свастики. Тому або на наступному стрімі ти роздягаєшся і пруфаєш, що в тебе його немає, або ми тебе записуємо до таких самих російських нацистів, як Губарєв, Мільчаков, Раєвський, Топас та інші. А тепер найбільш принизлива частина. Примаков, як не дивно. В конце 90-х решил, что на России, чтобы встать с колен, нужно учиться не у успешных, экономически развитых стран Запада, нет. России нужно быть против них и заодно с такими странами, как Иран. В марте 99-го он прям в полете развернул свой... Ви ж всі це почули, так? В полете развернул свой... Артемка не вірить моїм словам про Примакова і навіть дуже обурюється. Той, сука! Ты, блядь! Да. Маленький пиздюк! Ну, взагалі, я майже на 10 років молодший за тебе, тож це правда, в принципі. Пиздюк! Предъявляешь Примакову то, что он выразил протест. І абсолютно незважаючи на цей протест, Путін вже через рік спокійно собі смоктався з Клінтоном в уста. Найс протест, дуже послідовна політика від Росії. Як пише бородатий російський журнал «Міжнародна жизнь», який вилизував сам Лавров, Росія намагалася йти по демократичному шляху Заходу, але не получилось. Так званий «восточний вектор політики» якраз таки вистрав Примаков, і ключову роль в цьому векторі по Примакову займав Іран.
Але мені тут, звичайно, трошки соромно за тебе стало. Примаков, ну це ж видно, що твій кумир, авторитет, а ти так і не прочитав жодної його книжки. В своїй дрісні під назвою «Мір без Росії», знак питання, він присвячує цілу главу під назвою «Цінності, які нельзя потерять» братським народам Ірану та Північній Кореї. Причому він, як справжній антисіоніст, кидає лайном на Ізраїль, захищаючи Іран. Розхвалює, які все ж таки мирні ядерні роботи проводить Іран. І загалом відкидає закиди про ядерну зброю в Ірані. Він дуже переживав за сохранення його ліца. Хоча Примаков і стверджував, що по Північній Кореї Росія на одній стороні зі США. Так, проти тієї самої країни, яка не тільки потім продовжила ядерний шантаж, вона ще й нещодавно визнала ЛДНР, якщо ви не в курсі. Артемка, ну ти усвідомлюєш, що навіть я більше поваги приділив людині, на яку ти наярюєш і вважаєш авторитетом, а я плішивим пі***цом, бо я хоча б щось прочитав з його спадщини. Я, напевно, тебе здивую, але він у своїй іншій книжці «Анатомія ближньовосточного конфлікту», щоб розкрити тему, так само як я це зробив в цьому відео, наводить статистику по співвідношенню населення, посилаючись на палестинського вченого. Але теж як Джміль не зміг опанувати орфографію та неправильно написав його прізвище. Тож, якщо це такий авторитет для тебе, може ти будеш приймати аргументацію, яка дзеркалить твого Євгешу? До речі, Василь Кхаліді у тій самій книжці, на яку посилається Примаков, згадує про антисемітські спалахи на Росії, як російське керівництво хотіло примазатися в союзники нацистів у 40-му році, як намагалося накинути гімна на Близький Схід і лажала в своїх спробах, і зазначає, що радянська Росія вчергове перевзулася, цинічно начхавши на свої принципи. А у зборнику статей Комітету Госдуми по міжнародній політиці можна знайти ще більше кекових протиріч. Ну, воно й не дивно, враховуючи, що за люди вже як 20 років знаходяться при владі на Росії. Тут російська машина гівна знову нализує анус Заходу, використовуючи словосполучення «цивілізоване государство міра», а Іран та Ірак згадували в контексті державного тероризму. Кумедно, що вони могли виражати невдоволеність бомбардуваннями в контексті визнання своєї безпосередньої участі в процесі. Саме Росія, як вона думає, викрутила руки Мілошевичу та просто кинула його, змусивши підписати капітуляцію. Преступные бомбардировки Югославии со стороны натовских войск, как плохой... Спорную военную спецоперацию против диктатора. Спорную, сука, блядь! Да, блядь, сука, спорную, сука, бля, и знаешь, бля, сука, для кого, бля, сука, она была спорной, бля, сука, прежде, сука, всего, бля, для России, бля, сука, бля. Сука! Ты, блядь! Ладно, слишком бомблил. Русня бомбанула! Информацию не глушили. СМИ не пытались скрывать происходящего и называть. Не, ну вот это опять такое, ну вот это на самом деле, с одной стороны, это однозначно как бы косяк российской власти. И мейнстримные СМИ, в том числе и Times, есть куча подтверждений, объясняли, почему они правильно бомбят. Ну прямо як я на початку цього відео. Как так можно вообще оправдывают бомбардировки? Ну все, бля. И обним. А ложь, он приводит данные сербов. 1000 человек по данным сербов, куда больше. То есть это все, вот, опять же, ложная информация. Боже, я ж навів там джерела і написав про естімейт від самої Югославії. Я показав усі підрахунки, що існують. Реально вже, походу, отрицання реальності пішло. Мені просто нема що відповісти на це. В десятки раз, сука! В десятки? В стране всего за несколько недель. Если война продлится с такой... Ну, тобто ми вже на тому рівні, що мені просто відповідають «іди нахуй» і запивають це свіженьким компотом. Всего за несколько недель. Если война продлится с такой же динамикой, то за тот же временной период, что и спецоперация НАТО, по нашим подсчетам, пойдет против человечества. В том числе убийства, пытки, массовые убийства. Да, в Одессе, да что ты говоришь, да, стрёмных ситуаций, да, и ты наверняка их поддержишь. Такой, да, блядь! Жечь Колорадо! Слухай, я так подумав, непоганий семпл. Думаю, це початок твоєї музичної кар'єри. Тільки треба нормально тематично бітло підібрати, щоб знаєш, так, со смислом, як то кажуть. Жечь Колорадо! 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 Жечь Респект, Тьомочка, дуже потужного дріла ти навалив, прям видав максимально ахуєнний флоу, навіть я здивувався рівні русофобії. Та бачу, у вас майже вся інтелігенція тільки тим і займається, що заперечує голодомор і навалює реп.
потому что капает с неба, а ты в мокрых кроссах в школе и не взял сменку. Хоча, напевно, це ти так Сжечь Колорадо! Сжечь Колорадо! відповів рашистам. О, Бендера плакав! Майданутих накол! Майданутих накол! Стоп, Бендера плакав! Один за всех! Ну, тоді, в принципі, цілком виправдано і справедливо. Ну, подумаешь, мы свергли законно избранного президента Украины, за которого проголосовало большинство граждан нашей страны. Ну, взагалі-то реалізували право на повстання, адже була порушена стаття 22 Конституції України, тому юридично все коректно. І ні, це не працює зворотньо з банановими ЛДНР та антимайданом, оскільки Конституцію України своїми диктаторськими законами порушував лише проросійський Янукович. А не підкажеш, що ви зробили з Донбасом, коли Україна була охоплена внутрішньою кризою? Мы ввели там войска и начали их ебашить, блядь, тяжелой артиллерии и так далее. Дякую за чесність. Я перевірив у звітах, і ти дійсно сказав правду. Більшість важкого озброєння, що порушувало мінські домовленості, знаходилося на окупованій території. Твоя правда. Потратил 30 секунд, чтобы загуглить. Это, блядь, в публичном доступе. Это может сделать каждый из вас. Да, действительно, то, что в публичном доступе однозначно соответствует реальности. Ведь конспирологические теории никогда не оказывались неправильными. Ведь всегда все конспирологические теории оказывались ложными. Ну, например, вспомнить хотя бы повод для вторжения во Вьетнам. Ну тут ты меня уделав, конечно. Так, уф. Нет, это просто стандартный принцип, типа, что, ну, в кого-то, кто-то куда-то вторгся, мы голосуем против. А, еще все страны, где есть базы США. Планета всего лишь хочет мира. Ну, далеко не всі. Диви, ось я співставив мапи баз США і голосування. Я тобі покажу одну, а ти вже решту сам знайдеш. Диви, оце Камерун, де є база США, і він чомусь взагалі не брав участь у голосуванні. Чем это отличается от того, что я вам показал? Тим, що ти порівнюєш озброєних російських злочинців, які стріляли по правоохоронцях, та мирних людей, які вийшли проти окупантів? Або ж ти порівнюєш самих окупантів та українських військових, які нейтралізували російських бандитів зі зброєю? Навіть не знаю, сам обирай. То есть это не соответствует тому, как оккупационные украинские войска входили в Мариуполь. Че, оккупанты входят в город? Oregon State University. Да, то есть, по-моему, кадры те же самые, такое же количество людей. Як на мене, кадри такі самі і така ж кількість людей. Ой, блядь, сука, вот такой монтаж, блядский. Ой, это кадры с первых дней из Сум. И над этими кадрами, да, я расплакался, когда я проводил первый стрим, да, вот мне, как наполовину украинцу, мне до сих пор, я считаю, это страшной трагедией войну. Можете гуглить, можете нарезать, мне плевать. Мне не стыдно за то, что я тогда как бы, ну, расплакался и из-за того, что вот война между двумя... Ну, тільки не кажи це слово, тільки не братскими. Потому что именно он меня вот на это спровоцировал. И когда вот этот мелкий волосатый гандон использует его, мне прям вот приятно поймать его и продемонстрировать его гандонность. Тьомка, ну я реально постарався, доклав зусиль і зробив тобі з цієї цитати передвиборчий постер. Можеш собі друкувати, я офіційно передаю авторське право на нього в паблік домейн. Користуйтеся на здоров'я. Постоял, танк остановился, еще остановился и уехал дальше. Но он, естественно, это не покажет, потому что этому гандону невыгодно. Роддома никто не ебашит по вашим роддомам. Роддом тот был давно оставлен. Ну ти краще поточни, ти саме орк, росня чи просто ватна тварина неадекватна, якщо не зміг проаналізувати цю ситуацію, прочитати пруфи, чому це все не постановка, або хоча б послухати генерального секретаря ООН. Если его монтажер, который в это делает... Ей, монтажер, що, пішов нахуй? Сам пішов нахуй? Ну ничего, что там пусть и с большими трудностями там через другие регионы
моя мама, да, у которой есть вид на жительство в Испании, да, я могу поделиться как бы личной информацией, вот, но... Ну, матері ми можемо передати привіт, і давай там про нацбатальйони і їх владу. Ну да, действительно, всего лишь как бы нацбатальоны имеют влияние. Що таке РНЄ, Русічі, СС-варяги та інші нацисти, які воюють за Росію, ви вже знаєте. Я просто підсумую, що Азов ніколи навіть не наближувався до тієї повноти влади, яку нацисти мають в Росії. Да, посмотри на символ Азова мудила. Но вас весь мир не поддерживает, вас, ну, в целом, да, ну, в моем плане, да, понимание, что для меня мир, то однозначно весь мир поддерживает Украину, потому что, конечно, в целом для прозападника, для меня, в первую очередь, важна Европа. А может тогда это просто проевропейские политики долбоебы? Артемка, я перепрошую, але поки що ти показав своє прозападничество лише в одному питанні, ніяк не пов'язаному з політикою. Вот все вот эти заигрывания с Западом. Окей, а что, вот у меня просто тоже, сейчас уже этот видео заканчивается, то есть, видимо, он готовит какой-то мега-панч к концу, но ведь, а кто еще как бы, ну, выступил с поддержкой именно Украины, кто ввел санкции против России, ну, вроде особо ніхто. Ну, ніхто, як сказати, ось тут є списочок. В принципі, так. Ну, небагато компаній. Пахує, можна сказати. Ой, я тільки третину списку пролистав. Ну. Ось, та пішов нахуй, Соловйов, бля. Так. Ну ж. На пальцях однієї руки можна порахувати, в принципі, ті, хто санкції вів, так, Артем? То давай ще інфографіку подивимось. Ага. Ну, в принципі, можна сказати, що майже ніхто. 11 тисяч санкцій. Ну, таке. Усього лише найбільше за всю історію людства. Ну, можна жити, так? Ладно, давайте послушаем. Просто Америка, не просто страны НАТО целиком. 96% поддержки, если посчитать тех, кто проголосовал за и против. Вы действительно верите в то, что миллиарды людей, специально втайне от российского народа, все хором мастурбируют на свастику и портрет Гитлера? Чтобы что? Это самый тупой аргумент в истории человечества, который я слышал. Критикуют Россию, потому что они мастурбируют на свастику. Masturbation. I gotta think it through well. Действительно уникальное событие, в частности Сербия, да, то есть где чисто формально правительство Сербии сказало, что да, мы осуждаем вторжение в Украину, но мы ничего против России вводить не будем, санкции мы вводить не будем. И вообще у нас в центре Белграда сейчас пройдет многотысячная демонстрация, там на 50 тысяч человек. Ну, сказати, що там було 50 тисяч, це приблизно як стверджувати, що в тебе пісюн 100 сантиметрів. Ну. Насправді там цих навіжених фанатиків нацизму та Росії зібралось усього 4 тисячі. С флагами России и лозунгами поддержки России. Но мы, конечно, осуждаем вторжение, да, но как бы... какую-то акцию в поддержку Украины, ну да, там 20 хипстеров собрались с украинскими флагами. Мы как бы их полиция окружили, чтобы их случайно не отпиздили. Вот, ну и вот мы вот за одинаковое отношение к митингам. Но вот так как бы в Сербии относятся. От, но ми переходимо к Кацу. Ні, не будемо ми переходити до Каца, краще пішов би він нахуй. Що ж, настав час прощатися. Сподіваюся, я цими 3 відео зміг більш-менш повноцінно охопити питання української позиції щодо війни. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то це круто, це набагато краще, ніж сліпо мені вірити. Тому перевіряйте самостійно всю інфу, щоб краще її запам'ятати. Вам може це здаватися складним, але насправді нічого важкого в тому нема. Навіть мені вдалося, а я дебіл ще той.
Якими б переконливими чи самовпевненими ваші кумири не були, а завжди ставте те, що вони кажуть, під сумнів. Майте в собі трошки здорового скептицизму, бо насправді ті кумири такі самі дурбелики, як і ви, не треба їх сакралізувати. Наступним відео я зніму підсумки дерусифікації каналу, де продемонструю стату, і там вже нормально буде, чисто по кайфу. Яйця. Волохаті яйця. Саме з цими думками я хочу залишити вас наодинці, тож до зустрічі.